5 років тому Андрій на вулиці Шевченка придбав квартиру. Ще тоді триповерхівка була не в ідеальному стані. Однак припустити, що так швидко дім стане ледь не аварійним, чоловік не міг. Воно отак от хиталися, тому що 60 років не робили ремонту. Та й хиткі двері – це ще квіточки. Ягідки – усередині. Тут ще в нормальному стані, там далі гірше, там далі дошки зігнили. Ті шматки штукатурки за останніх місяць, наприклад, кілька разів падали мешканцям на голови. Однак найбільше обурює, каже чоловік, що за документами тутешнього ЛКП. Їхні сходи відремонтовані. От дошка вже повністю прогнивши. Тобто на неї, якщо стати, вона просто провалиться. Відвалюється потрохи вже й частина фасаду. І з острахом показує пані Валентина. Років 10 тому ще залазила рука тільки так. Тепер вже рука заходить так. У цьому помешканні жінка живе вже більше 60 років. Тоді востаннє і пригадує капітальний ремонт. Після того всі біди будинку, каже, впали на плечі мешканців. До сьогоднішнього дня таке відчуття, що 76-го року ми рахуємося під знос. І нас, напевно, все для того робиться, щоб ми в кінці кінців розсипалися. Проте, аби цього не сталося, будинок, наскільки можуть, реанімують власники квартир. Хоч їх тут небагато, лише від сили 40. Цей кут, да, то біда іменно в тому куті. Бачите, які потоки йшли. Тут видно. Пан Юрій, аби стіна далі не замокала, як 7 років поспіль, змушений був лагодити частину покрівлі за свій кошт. Бо до того там її і не було. Тут щілина. От як підходить шифер, от тут він ходить. Тут виходить десь сантиметрів 8 щілини, яка не закрита. Зверху вона закривалася металевим, лист металевий був. Лист прогнив. Щілини наскрізь. А окрім дірявої покрівлі, надають спокою людям і сміттєві баки, які чомусь перенесли їм у двір. А також місцеві п'янички, які через відсутність брами вже облюбували це місце. По допомогу мешканці Шевченка вже неодноразово звертались в усі інстанції. Однак у відповідь. Вони нам розказують, що є брак коштів. В 2013 році наступний рік обіцяють. Те саме 15-й рік, 16-й, 17-й, 18-й. Аби пояснити ситуацію, сюди прибула виїзна комісія Шевченківської райадміністрації. Проте півгодини суперечок і чергові обіцянки. Відповідно до виділеного фінансування проводяться відповідні роботи. Але беручи до уваги, що фінансування в бюджеті міста є доволі обмежене. І тому зробити все і зразу, і багато капітальних ремонт, на жаль, немає можливості. Місцеві з такою відповіддю миритись не хочуть. Та вже на початку серпня планують організувати збори та утворити ОСББ. Вікторія Хома, Віталій Дмитерко, «Правда наживо», телеканал НТА.